У нас у гостях Єва Заборська, модель та актриса. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, доброго ранку. І одразу поїдемо з козирів. Так, ти знімалася в історичному повнометражному художньому фільмі «Дотик Пінзеля» режисера Олега Володкевича про польського князя Потоцького. Також наступна роль твоя буде в містичному фільмі, так, котрий почнуть знімати в кінці цього місяця. Mm-hmm. Так, вже? У наступному. В наступному. Так, у вересні. Ну, перенесли трошки, зйомки. Так, трошки перенесли. Угу, так, і в 2021-му ти брала участь у «Тижні моди в Дубаї». Так. Відкрила показ дизайнерки Ольги Бриль. Так. Якщо можна, мені буде зручніше спілкуватися російською. Можна, звичайно. Так. Спочатку, так, про фільм. «Дотик Пінзеля» – це історичний фільм. І він дуже цікавий. Повинна бути, була бути прем'єра цього року, але там є проблема, тому що продюсерка… Щось не поділили. Непорядна людина, скажімо так. Так. І вона змонтувала по-іншому і не повернула гроші. І цей фільм зараз трошки так завіс, скажімо так. Слухай, а чому так сталося? Ну, просто дивись, наскільки, ну, от я зі свого власного досвіду знаю, що коли знімається повний метр, то він знімається згідно сценарію. Потім на монтажі його можна, звісно, щось переробити десь там, але не суттєво. Ну, тому що втрачається просто сюжетна лінія. Як у вас відбувалося? Ну, вона все змінила, і в них зараз повинен бути суд, тож після цього ми зможемо зробити прем'єру, з якою поїдемо по всій Україні. Вау. Тому що це дуже крутий фільм. Клас. І Володкевич, Олег Володкевич, дуже талановита людина, дуже такий дружній режисер. З ним працювати – це задоволення. Він такий смішний. Ну, в цілому приємно, так? Да. Слухай, ну давай тоді про містику поговоримо. Так. Тому що в мене в певному житті проект теж був містичний. Угу. Скажи мені, перенесли зйомки, що буде за фільм? Про там немножко задержка, та не перенесли, просто далі времени більше, да, підготовиться. Це буде фільм про русалок. Вау. Да. Про казаков, которые потерялись где-то там на берегу моря, и они встретили русалок. Вы же знаете, русалки – это мифологические существа, которые заманивали мужчин пением и щекотали их и топили их. То есть, как видите, я отращиваю волосы, не стригу их. Можемо, пробачте, одразу вас попросити зараз остати, і тому що я хотіла, щоб ми прийшли до цієї особливості вашої. А ось зараз, щоб наші глядачі побачили, будь ласка. Довге волосся. Довге волосся. В нашій студії такого ще не було. 100%. Ну, я ще їх вчора трошки підрізала, тому що вони після Дубаю висохли. Тож я їх відрощую для цієї ролі. Вже я хочу їх трошки підрізати, тому що некомфортно так. Але я вже звикла, я завжди граю якихось відьом, русалок, снігурочок. І як вам ці образи, як вам ці ролі? Підходять, я вже звикла до них. Знаєте, просто є така річ, або ми граємо тих, що не відповідають нашому типажу, нашому якомусь внутрішньому стану, і ми хочемо спробувати щось нове, тобто взагалі інше амплуа, або це дійсно про нас. От в вашому випадку це як? Мені дуже подобається перевтілюватися і грати інші ролі, які мені, як сказати, не совпадають. Кажіть російською, все нормально, ми вас розуміємо, ми тут в ранковій студії на кухні, про все, що хочеться нам, про те і говоримо, як нам легко. Знаєте, опытный режиссер всегда дает актеру роль, противоположную его личности. То есть, если я по жизни очень веселый, шутливый человек, скажем так, я как мистер Бин, но в жизни мне дают всегда играть страшные роли, злые, агрессивные. И когда я в них перевоплощаюсь, очень тяжело потом из них выйти. Потому что когда потом проходишь кастинги на следующую роль, тебя подзывают и говорят, иди посмотри на свой взгляд. А там вот такой взгляд,
Ведьминский. То есть то же самое, когда играешь такие роли, такие какие-то детские, да? Я вот играла в театре, мы ставили спектакли, сказки детские. Тоже привыкаешь к этому дурачиться. И потом ходишь такая... И не можно выйти из образа. Да, то есть очень, я это очень переношу прямо на себе, очень близко к сердцу, каждую роль. Угу. А так само цікавося, якщо йти в акторство, то треба мати професійну освіту. Хтось каже, що не треба її мати. Як у вашому випадку? Ні, я би не сказала, що не потрібно мати образування, тому що акторське образування, воно відкриває твій потенціал, воно допомагає тобі розкритися. Ти узнаєш о себе ті качества, які ти не знав. Первое. Второе, розвивається міміка, розвивається більше голосові зв'язки, тому що постійно ми репетируємо, по много часов разговариваем и даже тренируемся петь, то есть это опять-таки работа дыхания. Ну, ты развиваешься полностью и физически, и набираешься нового опыта, во всех спектрах развиваешься. По поводу образования, я проходила курс актерского мастерства в 19 лет в театре, но потом после этого... Мне, кстати, повезло сняться в фильме, если я не ошибаюсь, «Пятый фронт» в 2005 году. Там снимался американский актер Рон Перлман. Снимали совместно Англия и Россия в усадьбе Довженко. Но они потом вырезали эти эпизоды, где мы танцевали с армейскими ребятами в пабе. Там драка началась, и они вырезали эти эпизоды, и как-то я не придала значения. Но мне очень было интересно, такая, знаете, профессиональная обстановка, и я прям загорелась этим. Но у нас в Украине тяжело пробиться, потому что очень-очень большая конкуренция в актерской сфере. Я ушла потом в другое русло. А в яке саме? Я работала на выставках авто и мото консультантом, переводчиком работала, потом... Я заинтересовалась дизайном интерьера, поскольку я художник, и у меня есть такая мечта, хочу написать картины для выставки, то меня заинтересовал интерьер. Но когда я туда просто вникла, полностью ушла с головой, я поработала в этой сфере пару лет, и все, я сказала, это не для меня. Категорично не моя работа. И потом... Я себя искала, все время меняла сферу, но зов души вернул меня в театр. Доленосный такой, да? Скажем так, я работала на выставках в Милане, и я там познакомилась с людьми с телевидения, там, с актерами, с артистами на приватной вечеринке. И меня пригласили пройти у них курсы в Милане, после чего меня направили играть комедию Эдуардо Скарпетто. Это самая известная комедия, которая ставилась больше 4000 раз вообще в Европе. Я работала с актрисой Има Пиро, она была наш режиссер. Мы снимали спектакль в Риме, в очень стареньком театре. Я получила огромное удовольствие, потому что столько, сколько я насмеялась за те 8 дней, это такая смехотерапия незабываемая. Это такой смешной спектакль. Я смотрела оригинал, он час идет, мы смеялись. В процессе, пока мы снимали, ставили спектакль, мы все время смеялись. Я очень боялась во время спектакля не засмеяться, потому что... Рисковатися, да? Ну, там настолько смешные все эти фразочки, там просто дурдом, суд сумасшедших. Класс! Да, я играла вдову, несчастную вдову. И у меня муж был сумасшедший, и там, в общем, все были сумасшедшие. Соседи, любовница, служанка. И люди так вживались в роль, что там каждый отворачивался и просто сдерживался изо всех сил. Мы после этого еще насмеялись. Ну, обалденный опыт, незабываемый опыт. И после этого я решила, все, возвращаюсь в театр. Я приехала в Украину вот 2 года назад, и я уже окончательно здесь осела. До этого я как-то периодически сюда летала, тоже прошла курсы на киностудии Довженко.
Мы ставили спектакли, вот же сказки ставили, детские, взрослые спектакли, также комедии. И после этого все, я решила здесь остаться. Ну, слухай, мені здається, ти явно не прогадала, тому що у нас якби уже з часом все розвивається і все стає краще. Так, да, я замітила це. І що тобі більше подобається? От театр чи кіно? Ви знаєте, це такі дві немножко різні сфери, тому що в театрі ти живеш этими эмоциями. Ты ни о чем не думаешь, когда ты переступаешь порог театральной студии, все, ты забываешь о всех проблемах, об усталости, о том, что ты не спал или там что-то болит. Ты живешь этими эмоциями целый день, там часы летят незаметно. А в кино немножко утомительно. Утомительно, потому что по 200 раз снимают одни и те же дубли. Это все время держится такой накал, и ты быстрее устаешь. Там не та отдача. Хотя мне нравится эта атмосфера, сама атмосфера. И мне очень нравится перевоплощаться. Я вообще такой человек, я люблю играть, я люблю шутить, я люблю... Пешкетувати. Да, кривляться. Слухай, ну а як ти готуєшся до ролі? Как, скажем так, я даже больше импровизирую, чем я готовлюсь. Главное, если большой текст, его выучить вечером перед сном, потому что на ночь все это хорошо запоминается, и повторить перед съемками. У меня хорошая память, я легко запоминаю тексты, потому что я все-таки знаю несколько иностранных языков. Ух ты! А скольки? Ну, точнее, я учила 5 иностранных языков, но поскольку я ими не пользуюсь, 2 подзабыла, и осталось 3 языка. А каких? Я учила немецкий, французский, ну так, у меня какой-то там... Легкий навык остался. Если я путешествую, я не потеряюсь. Я понимаю, могу объясниться. Но так свободно разговаривать не могу. Остался испанский, итальянский, английский. Ух ты! И вот... Hola, español. Si yo hablo español muy bien. Вау! Wow. Знаешь, на испанском мову? И мне очень проблематично говорить на нашем, на русском языке, потому что... Все время вылетают эти испанские, итальянские слова. Особенно они очень похожи с украинским языком. Просто автоматом вылетают. Я даже не замечаю, как я очень часто оговариваюсь. Ну, слухай, це може бути твоя, наприклад, фішка. Так, ти, так. Наприклад, говориш українською, тут словечко підлетіло іспанською, там французькою. У мене режисер Ніна Петровна Набока, яка ставила нам спектаклі, вона пішла мені навстречу, тому що я все время так много жестикулюю, італьянці ж громко розмовляють. Вони темперамент. Так, звісно, я теж темпераментна. І... Она мне говорит, говори уже так на суржике. Слово русское, слово, как будто ты иностранка, да, приехала сюда. И у меня так и вылетало. Украинское, русское, итальянское, вот так через раз. Цікаво, а все ж таки, якщо ми говоримо про ваші містичні ролі, про те, що от вам подобається перевтілюватися, ми зараз говоримо все ж таки про ролі другого плану, чи це головні ролі? Ну, до головної ролі я ще не дійшла, але все впереді. Поки що це епізодичні ролі, але це головні епізоди, тобто не якісь там... секундные, скажем так, это второстепенные роли, роли третьего плана, то есть тоже немаловажные. Ну так, звісно, все поєднується в цілісність потім, тобто без других планів, без перших не було б цілісного кіно. Звісно, ну це кар'єрний рост, постепенно-постепенно буду давати хороші роли. А ось дивіться, що мені цікаво про те, що якщо говорити, вам подобається це перевтілення, все одно ми завжди собі беремо когось за приклад. От, наприклад, чомусь одразу я згадала про містичного персонажа, це Анджеліна Джолі, яка була в образі Малефісенти. Кого ви собі ставите за ідолу, на кого б ви хотіли бути схожою, можливо, в цьому перевтіленні, або кого б хотіли перевтілитися в майбутньому? Так, интересный вопрос. Если честно, мне очень нравится играть плохие роли, злые и не просто каких-то мифических существ, а даже каких-то агрессивных животных, потому что у меня такой характер дерзкий. Ну, плюс пластика, знаете, все нужно полностью изображать это. Мне бы очень хотелось сняться... какой-то крутой мифологической роли, где можно будет сыграть какое-то злое, опасное существо. Наподобие. А от кого саме, наприклад, у вас є один такий варіант? Хочу зіграти, ну, зіграти ту саму Малефісенту, ну, наприклад. Дракона. Дракона хочете зіграти? Да.
Ну, чому? Непогано. Ігуану. Ух ти. Пантеру. Да, мені нравится лазить по деревьям, поэтому... Ух ти. Пантеру, да. Ну, я... Вообще, мне очень-очень нравится это животное, поэтому... Мне кажется, что я в прошлой жизни была... Ігуаной? Нет, пантерой. А, пантера. Ух ти, так, почекайте, пантера ігуана. Так. Мене просто цікавить, от у акторів є такий, знаєте, стереотип, коли усі чомусь марять Гамлетом. От хочу зіграти Гамлета, і все. Ви знаєте, очень тяжело. Вообще, не все спектакли, особенно классику, подходят любому актеру. Потому что лично у меня, когда я пыталась читать монолог, у меня заплетался язык, я не могла вообще произнести ни одну фразу. Я отказалась, сказала, не буду читать этот монолог. То есть нужно найти такую роль, которая тебе подходит по репертуару. По характеру, можливо. І по характеру, і у кожного актера є свій репертуар. Тобто хтось там драматична актриса, хтось комічна актриса, хтось страшна, да, грає там негативні ролі. Тобто я себе в класиці не бачу. Ну і в принципі це і добре, тому що ми вже класика, це якби класика, а ми то живемо вже в сучасному суспільстві. Ну і треба ж рухатися далі. Ми вам дуже дякуємо, що ви розпочали сьогодні ранок у нашій компанії. От. І я можу сказати також вам дякую, тому що, по-перше, я вперше бачу дівчину в нашій ранковій студії з таким прекрасним волоссям. Я сподіваюся, що ви потім якось і поділитеся з нами секретом догляду, як відростити для вашої майбутньої ролі, все ж таки зробити правильний образ.